вийшов звіра. Ну все, два рази сьогодні лякалися зустрічних людей. Тому ми йдемо. А якщо ми три рази лякаємося, ми сидимо вдома. Да, Каська? Три рази – це вже забагато. Діксон вирішив поспілкуватися з мухою. Маленькі собачі радощі. Кася у нас тут. По стовпчиках. Ходить, ходила, вигадувала. А там коробка, каже, му. А ну ще скажи, му. Не хоче. Кисю, ти так і будеш тут валятися? Ні. Дохла кішка. Ну, хорошо, валяйся. Я тебе трошки почекаю. Ага. Ага, торба. Я тебе там далі почекаю. Що, піпі? Що? Жарко? Спека? Кася знайшла чергового доробла. Тепер розбирається, як його до трактора чіпляти. Що ж ти не хочеш лампочки починяти? Ні, кажу, я не по лампочкам. Я не електрик. Да, щось сьогодні. Залягти на горі. Валятися там. Там під горою. І яром долиною. Хтось то йде, то їде. А ми таки на горі сидимо. І на захід сонця дивимося. У нас звіряче кодло естетів. Давай, дуй кукурузу. Покажи, як ти по кукурузі бігаєш. А так, ми любимо ходити по кукурузах. Зайшли і все. І нема кота. Між іншим собаки теж. Ага. Ага, ми туди валятися прийшли. Йоли-пали. Да, довго ти шукала. Місце, де можна повалятися в полюці. Знайшла. А, Кася. Да, дома воно не то, дома там. Цемент, асфальт. А, тут, тут ми. Да, шкурку порти. Прийдеш ти на кухню їсти, да, прийдеш ти. Я тебе віником виб'ю. Піймали. Корову. Духом сонячника. Не витримує такої спеки. Ні корови не витримують, ні соняхи.